Нині Церква Православна празднує пам'ять ікони Божої Матері Ікономісця. Домостроїтельниця, буквально управляюча домом. Тобто така спеціальність, посада, чоловік, який забезпечує всім необхідним у домі. Вода, питання і все остальное. Так от є на Афоні одна обітель, в котрій не є економа, тобто монаха, який відповідає за такі житейські питання, що необхідно прикупити, принести. Ту роль в цьому монастирьові виконує Божа Мати. В честь того написана та і ікона, яка сьогодні празднується, коли в X віці афонський подвижник Афанасій у тій лаврі, яку він основав, прийшов такий час, що дуже був великий голод, і вони не надіялися вийти з положення. Часть монахів покинула монастир, і він сам хотів вийти з лаври, але по дорозі зустріла його жінка і зазвідала: «Ти куди йдеш?» Він був удивлений, що на Афоні жінка. Пізніше, коли він узнав, що то Божа Мати, то з того часу возвращайся в монастир, знайшов там, у монастирі, всі запаси на місці, що треба було, і браті вернулися. З того часу тот монастир має економку Божу Матір. І у нас, у нашому кафедральному соборі в Ужгороді, є ікона Божої Матері Геронтіса, буквально наставниця, ігуменія монастиря, та, котра управляє духовними питаннями, організацію молитви, служення. І ми благодарні Богу, що Господь помилував, що коло ікони Божої Матері Геронтіса ми завершаємо часто молитву, особливо середу, виділено для того, щоб і рано совершити літургію і молебен у ікони Божої Матері, і вечором акафист, радуйся невіста, не невісная, і з молебном у ікони Геронтіса. Ми ввіряємо свою волю в руки Божії, а економні питання, або питання економіки, казали б нині, ввіряємо Божої Матері, а питання духовної організації життя собора, кажемо: Божа Мати, не відступи від нас, візьми то під свій контроль, бо такі ліниві, несообразительні деколи, а ти, Божа Мати, поможи, підскажи нам, як вести себе, бо точно так, як ти зберегла лавру у древності, лавру Афанасія Великого, так і в Ужгороді ти зберегла православ'я, коли всі плани були на знищення православ'я в Ужгороді. Але Бог так дав, що не тільки православ'я не знищилося, а й 15 храмів нових збудувалося, да ще й кафедральний собор, котрий у 4 рази, по самим малим розчотам, більший від старого собора. У нашого подвижника Ігнатія Брянчанінова є такі слова: коли буде відпадіння від церкви, коли буде відступлення від церкви, маса людей стануть на путь погибелі. І от старець цей рекомендує не питатися отстранити все движення, то цілое всемирне движення, відступлення від Бога свою слабою рукою, но попитатися самому свою місію як священника, як місіонера зберегти, не піднімає руки проти великого движення. Ігнатій Брянчанінов тот, котрий і донині настольна книга його творення кожному священникові, де він каже, що одно діло попитатися цілий світ
грішної остановити. Другое, коли ти інок у монастирі, або ігумен монастиря, або священник на приході, або просто православний місіонер, ти об'язан все зробити, щоб свою місію виконати на всі 100%. І має в виду, що це відступлення великое страшное, все равно ключові слова в то время самого Христа Ісуса, що «І волос із вашої голови не упаде без волі Отця Небесного. В спасенні, в терпінні спасайте душі ваші». Всі, кожен на своєму посту, єпископ, священник, діякон, чтець, всі виконують свою місію християнина. А то, що відбувається у світі, можна давати деякі характеристики, хоча цей світ жорстоко помститься всім, хто йому скаже правду в очі. У будь-якому випадку нині звідаємо Афанасія Святого. Почому ти, святий Афанасіє, коли біда була в Лаврі, а ти впав духом і лишив монастир? Почому? Почому тебе сама Божа Мати остановила? І відповідь, мабуть, буде всім нам. Не отчаювайтеся, де би сте не були. Старайтеся бути вірні Богу, остатися вірні церкві канонічній. Оставайся вірні церкві Богу, ми тут діти Божі, а в вічності, в святості і чистоті і по милості Божої змогли б ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.